В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версією першого ділового. КП «Київський метрополітен» та аеропорт «Одеса» заявили про кібератаку. Метро працює в звичайному режимі, крім банківських сервісів, а саме оплата безконтактними банківськими картками на жовтому турнікеті або мастер-пас. Йдеться в повідомленні на сторінці метрополітена у Фейсбук. Приносимо вибачення за незручності і просимо пасажирів користуватися альтернативними способами оплати, додали там. Про атаки також заявив аеропорт «Одеса». Повідомляємо, що інформаційна система міжнародного аеропорту Одеса зазнала хакерської атаки. Всі служби аеропорту працюють в посиленому режимі. Приносимо свої вибачення пасажирам за вимушене збільшення часу обслуговування. Йдеться в повідомленні на сайті аеропорту. Також заявило про тимчасове припинення роботи свого сайту в зв'язку з кібератакою Міністерство інфраструктури. Про це йдеться у матеріалі порталу «Економічна правда». У Верховній Раді України зареєстрували законопроект номер 7180-1, яким пропонується створити Національне управління державними банками. Фінансовий комітет парламенту передбачає, що таке управління має підкорятися уряду, проте бути підзвітним Верховній Раді. Документом передбачено, що управління має відповідати за розробку стратегії управління державними банками, а також координувати управління активами і пасивами таких установ. На управління передбачається покласти і роботу з планованої приватизації держбанків, пошук покупців і супровід відповідних процедур. Більше інформації з цього приводу читайте на порталі сьогодня.ua. Служба безпеки України викрила керівництво держпідприємства «Київмашсервіс» на розкраданні у понад 20 мільйонів гривень. Починаючи від 2013 року, керівництво держпідприємства укладало договори відповідального зберігання та оренди зі спорідненою комерційною структурою без узгодження з органами управління. В результаті ділки фактично безкоштовно користувалися цілісним майновим комплексом підприємства і землею площею у 3,2 гектара. За попередніми висновками експертів, мінімальні збитки державі становлять 23 мільйони гривень, йдеться в повідомленні. Крім того, згідно з наявною інформацією, використовуючи іншу протиправну схему, керівництво «Київмашсервісу» планувало створити штучну заборгованість перед афільованою фірмою для передачі їй за борги частини нерухомості і землі держпідприємства. Про це пише бізнесовий портал «Нове время».